Як саме відбувається переоснащення міського пасажирського транспорту, відзвітували під час наради за участі представників управління транспортного комплексу і телекомунікацій. На даний момент перевозчики віднеслись к этой ситуации добросовестно. Начали у них были уже установлены трекера, но длительное время они их не проплачивали, карточки сгорели, и на данный момент они их интенсивно меняют. На сьогодні в місті пасажироперевезення здійснюють 10 фірм, і 9 з них поставилися до завдання міського голови відповідально. Станом на 26 червня трекерами обладнали понад 90% всього рухомого складу. Нарікання в управлінні транспорту лише на приватне підприємство ПІК. Проблема з установкою, наскільки мені відомо, там процент, ну, если по 9 предприятиям, там уже 95 и выше, то по одному предприятию там, ну, низкий процент установки. То есть я думаю, что заказчик или организатор будет принимать решение. Ну, посмотрит, остается там 2 дня, успеют, значит, успеют, нет, значит, пусть тогда принимают решение, как они будут організовувати роботу з цим перевозчиком. Встановлення GPS-навігації дасть можливість відстежувати роботу водіїв на маршрутах. Для цього всі перевізники зобов'язані підключитися до системи електронного контролю транспортних засобів і надати управлінню транспортного комплексу як замовнику пасажирських перевезень доступ до цих даних. Зараз прослідкувати роботу водіїв можна за допомогою платформи EasyWay, однак вона недосконала. У EasyWay є определений алгоритм. Якщо машина сходить з маршрута буквально на 30-50 метров на заправку, еще по каким-то техническим проблемам, машина снимается со списка отображения программного комплекса EasyWay. Если водитель выключил зажигание, машина тоже пропадает со списка EasyWay. Поэтому неправильным жестом будет сравнивать EasyWay с эталоном количества транспорта, которые ездят в городе. У транспортному відділі підкреслюють, платформа EasyWay – неофіційний показник роботи фірм-перевізників для якісного моніторингу парку транспорту із застосуванням технології супутникового і мобільного зв'язку. Фахівці використовують інший програмний комплекс – Vialon. Протягом 6 тижнів мають завершити розробку додатку для мобільних телефонів. В цьому випадку відстежувати рух міського транспорту в режимі онлайн зможуть всі жителі міста. І нам це легше і намного проще контролювати від. Если есть недобросовестные граждане, которые звонят, что нет транспортных средств, мы открываем программу Avalon, видим, что транспортное средство было в такое-то время. Ну, мне говорят, да, извините, тогда. Мы тогда, может, опоздали. С тем, что GPS-навигация полепшит работу маршрутников, погоджуются и представники фирм-перевозников. Работу свою мы начинаем с того, что мы входим в эту программу, мониторим, просматриваем, где, в каком месте находятся наши машины, где машина гаражируется, на охраняемой стоянке, либо не на охраняемой. Это тоже нам оказывает большой плюс в нашей работе. Остаточный выбор программного комплекса для использования, порядок и проведение выбора будет визначено органом виконавчої влади згідно с чинным законодавством. Наталья Якобсон, Павло Ткаченко для МСН Дайджест.